за незалежність. Сімейний підрозділ «Томашевський» – так можна перейменувати перший А-клас в 11-й школі Ужгорода, де навчаються трійнята Петрик, Павлик та Марійка. Діти з радістю готувалися до свого першого дня знань, збирали ранці, перші підручники та вже вдома вчили ази математики. У школу перший клас, то ти сказати, як буде 2 плюс 2. І скільки буде 2 плюс 2? 4. 4? А хто тебе навчив? Сам. 100 плюс 100 буде 200. 300 плюс 100 буде 300. Це не єдині школярі у сім'ї. У трійнят є ще старша сестра Вікторія, котра хоче стати вчителем та всіляко допомагає малюкам. А от мама Ольга, крім того, що виховує таку велику родину, встигає волонтерити та головувати у батьківському комітеті класу. Вони додають енергію. З чотирма дітьми не можна розслаблятися. Завжди в тонусі повинно бути все, причому у всі сфери життя. Директор на батьківських зборах сказала, що у нас у школі це теж перший раз, тому ми свого роду зірки цієї осені. На урочистій лінійці, коли слово дали головним героям, першокласникам, вірш перепав і Павлу Томашевському. Хлопчик розповів, що вдома довго вчив вірша, але перехвилювався і тому трохи забув слова. Будем добре ми навчати. Хочеться слава милимка. Школа. Перше вересня для сотні першокласників стало відправною точкою у країну знань, а для томашевських це потрійне свято, потрійні труднощі та потрійні радощі.